такі робили провокацію цю роботу, тому що він дуже добрий, ви знаєте, лицо, розумієте? І це не перебирає. Хлопці, я був на Майдані, я на Майдані кожен раз. Я бачив всі провокації. Ви тільки можете на нас газ труїти. Чому ви на них? Ви не поліція діалога. Секундочку, ребята, ми хочемо бачити составлений протокол. Та по чому всю кидалися? А чому? Ну це знаєш, якщо є наші права порушуються. Ви що, ні. Ви прийшли людей охоняти. Ви на наші протоколи складаєте тільки тоді, коли ми йдемо. Без ласки. Ми хочемо працювати. Хтось, ви чекайте. Чому на провокаторів не складаються протоколи? Де адмінпротокол? За наше порушення.